У громадському об'єднанні «Перший спалах» волонтери надають допомогу переселенцям з усієї України та військовим ЗСУ. Також влаштовують вечори поезії та концерти, а зібрані кошти передають нашим захисникам. Детальніше про історію громадського об'єднання та його працівників дивіться далі у нашому сюжеті. На початку повномасштабного вторгнення Олексій Москалій організував збір допомоги для постраждалих та військових у себе вдома у Бахмуті на Донеччині. А після евакуації до Києва вирішив допомагати землякам, хоча на той момент допомога потрібна була і йому також. У мене вже нема дому, тому що 2 місяці тому було пряме влучання, в мене нема хати, моєї матері квартира теж розбита, тобто від міста майже нічого не залишилось. Але як тільки орків віджимуть від міста на артилерійський постріл, я в руїни повернувся, в підвал, в гараж, нема різниці, але додому, бо там є люди, яким треба допомагати. У центрі таких, як Олексій Москалій, майже половина. Більшість з них спочатку прийшли за допомогою, а потім приєднались до лав волонтерів. За словами одного з співзасновників громадського об'єднання Максима Будка, спочатку вони здебільшого допомагали саме переселенцям. І ми зробили центр, котрий займався саме переселенцями. Ми допомагали переселенцям і одночасно плели сіточки і допомагали армії. Але робити все одночасно дуже важко. Тому на даний час все ж таки основна наша спеціалізація – це війна, це допомога нашій армії. Маскувальні сітки у центрі плетуть за власною схемою. Їх можна розрізати у будь-якому місці, і вони не розплітатимуться. Також тут роблять спеціальні подушки для військових, збирають та передають необхідний одяг пораненим, які перебувають у госпіталях, і виготовляють павербанки з електронних цигарок. За цей час вже відправили на фронт більше 50 приладів, каже працівниця центру Тамара Чібісова. Ми віддаємо ті акумулятори, і купуємо корпуса, і роблять у нас такий павербанк. І його хватає хлопцям, хоч телефони зарядити, хоч навіть кажуть, що хватає зарядити ці пристрої, які літають. Одне з головних правил волонтерів об'єднання «Перший спалах» – ніяких політичних і релігійних розмов у центрі, щоб не було суперечок, кажуть засновники. Долучитись до організації може кожен охочий, просто завітавши сюди або ж написавши волонтерам у соціальних мережах. Вікторія Бєлік, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».